Так, друзі, ну як ви бачите, знаходимося зараз ми в електромобілі Zeekr 001. І це машина 24-го року з пробігом 4200 км. Але, друзі, ви, думаю, бачите, що тут салон у нас такий пісочний, це дуже рідкісний салон. І знаходимося ми зараз біля салона Zeekr. Не дарма, бо цю машину ми обов'язково перед відправкою в Україну приїхали, перевірили діагностичним комп'ютером, що тут немає ніяких помилок. В принципі, машина в чудовому стані. Ну, приїхали ми не просто так сюди, звісно. Zeekr вчора привіз сюди в салон свою новинку, яка буде представлена тільки 23-го числа. А в нас вже є можливість її для вас зняти. Звісно, друзі, ми говоримо про самий цікавий, мабуть, електромобіль 24-го року. Це новий Zeekr Mix. Ну що, давайте з ним сьогодні з вами і познайомимось. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, it put me in a trance. So I feel like I can do it all. It's a good life that I really want. It's those future vibes. Вперше цей електромобіль ми побачили на виставці в Пекіні в квітні цього року, і тоді він здавався дійсно величезним. Хоча насправді він середніх розмірів, довжину він 4688, тобто розумієте, що він ну, десь плюс-мінус як Zeekr 7X. Оцинковка кузова тут присутня, повністю всі деталі оцинковані, але двері алюміній і задня кришка – це повністю пластикова частина. Так як основна презентація буде 23 числа, інформації поки не багато, але ми бачимо, що є колеса 235/50/R20. Я так думаю, що це опційні, скоріше за все, будуть ще 19. І як ми бачимо, от на цій машині, і вчора ми ще були в іншому салоні, там стояла інша комплектація, пневмопідвіски немає. Можливо, вона буде опційна, можливо, ні, але наразі мені здається, що буде виключно пружинним. І кліренс тут 17,5 см, що повністю достатньо для міської їзди. Ну і, друзі, ця автівка буде виключно заднєпривідною. Наразі каже, що будуть 4 комплектації, але ми пам'ятаємо, що коли 7X ми знімали перед презентацією, було теж заявлено 4, в ітогі їх 3. Думаю, що тут теж можливо буде саме 3 комплектації, і всі на задньому приводі – це 310 кВт, тобто 422 лошадиних сили, як і, в принципі, в тому ж самому 7X. Ну і чому виключно задній привід? Ми зараз підставимо відео. Вчора ми були в іншому салоні, ввечері привезли цю машину туди. Друзі, оці колеса повертаються на 50 градусів. І радіус розвороту цієї автівки 4,95 метра. Тобто вона крутиться, самі розумієте, буквально на місці. Ну і це, звісно, зрозуміло за счет того, що у неї немає капота. Тобто другий двигун тут просто фізично нема куди поставити. Ну і, звісно, передній лайтбар. Це перекочувало сюди від Zeekr 7X. Звісно, воно буде також опційно, якщо ви захочете ставити. Якщо я не помиляюсь, 7X він коштує 8 тисяч юанів. Хочете додати, буде така от прикольна у вас штука. Якщо ні, то фара ось іде. Фара знизу з такою от монобров'ю. Основна магія починається саме тут, друзі. Це коли ви відкриваєте дві пасажирські двері. Дивіться, що коїться. Це, мабуть, один із небагатьох, в принципі, я не кажу про електрокар, я кажу, в принципі, автомобілі, які має подібну компоновку. Зараз багато хто з вас напише про міськість кузова, да, це логічне питання, але Zeekr вже перевірили його на краш-тесті, і ця машина показала, звісно, 5 балів по китайським результатам, ну, по-іншому тут ніяк. 5 з 5, звісно, да. Але мені здається, що Zeekr не буде робити нове, якщо чесно, тому ця машина має бути повністю цікавою і надійною. Як бачите, друзі, цю вже машину підготували ребятки під невеличку презентацію. Сьогодні через годину будуть сюди з'їжджатись представники компанії Zeekr, дивитись, як салони виставляють цю машину, бо вони на неї дуже сильно розраховують насправді, бо це, як бачите, унікальний електрокар. Тому можемо показати вам так швиденько, що 4, ну, вона п'яте місце насправді, але, ну, по факту, п'яте місце тут таке собі під питанням. Але всі 4 сидіння, дивіться, атаманка присутня, масаж, вентиляція, підігрів також присутній. І тут на задньому ряду, до речі, підлокітнику, дивіться, ну тут не видно зараз, бо машина вимкнена, є вентиляція, підігрів і є також масаж. Включається отут одну стопку, ну наразі ми не можемо це включити, бо немає ключів. От, і такий от підстаканник.
Також є механічні клавіші регулювання сидіння на підлокітнику. І подивіться на карту дверей. Це, якщо закриєш, будь ласка, щоб показати краще. Дякую, дякую. Дивіться, закривається воно, звісно, все автоматично. І дивіться, яка є штука. Це свого роду такий от кусочок ambient light підсвітки, яка йде по факту отут, от основна. Але, ну, погодьтесь, така от мелоч, але красива. І, звісно, динаміки. Наразі я вже бачу, що тільки на одній двері два величезних динаміка, тобто по колу тут буде, ну, навірно, ну, 16 динаміків, мабуть, як і 7X точно. Стеля. Звичайно, повноцінна панорама, без цього, без люка і з механічною шторкою, як і у 7X. Але стеля сама по собі – це звичайна мікрофібра, це не Алькантара, ну, в принципі, як і у всіх Зікар. І по центру є отакий величезний підлокітник, який рухається по такій колії. До речі, в нього є отакий величезний ящик. Але тут немає холодильника, до речі. Хоча, можливо, він таки буде опційно. Це ми наразі не знаємо. Підлокітник відкривається, там є, звичайно, Type-C-зарядка, бездротова зарядка для телефону і карта для того, щоб пограти з вашими друзями в дурака. Ну і, звісно, два підстаканника. І з іншого боку є ще одна така от ячейка, можна теж закинути. Дивіться, до речі, на ній навіть намальовані якісь квіти, да? Не просто пластик, да? А от підійшли до цього питання дуже серйозно. А це, до речі, що? А, вішалка. Маленька вішалка. Ну і, в принципі, логічне питання. А навіщо взагалі зроблена ця автівка? От зараз, 23 числа, ми обов'язково прийдемо на презентацію, але ми вже бачили такі рендери. Вони позиціонують цю машину як сімейна машина для відпочинку. Тобто ви можете, якщо у вас там двоє дітей, да, троє дітей, спокійно отак от на природу виїхати. Всі сидіння ж повертаються на 210 градусів. Спокійно себе повернули. Навіть є там фотка, де вони сидять, люди сидять на березі річки і прямо з машинки ловлять рибу. Ну, теж цікава насправді, да, ідея. Чому би і ні? І ще треба показати таке одне. Це, друзі, перший Зікар, який має подвійне скло. Зараз я вам покажу. Дивіться. Оп. Реально навіть в 001-му такого немає. В 009-му, ну, можу помилятись, але, наскільки я пам'ятаю, там теж, звичайно, одинарне скло. В Zikr Mix тепер, будь ласка, шумоізоляція буде значно краще. Ну і задня частина даного електрокара – це, по факту, Zikr 7X. Абсолютно так же само виглядає. І, звісно, є задній двірник. Для мене це необхідна опція. От напишіть в коментарях, наскільки вона потрібна для вас. Камера заднього огляду – раз. Камера заднього огляду – два. Самі розумієте, це для проекцію навколо машини і кнопка відкривання багажника. Звісно, є електропривід. Ну, як ви розумієте, багажник тут не буде дуже великим за рахунок компоновки заднього сидіння. До речі, навіть підпалу тут немає. Як бачите, тут просто звичайний от крюк і знак аварійної зупинки. І є розетка. Розетка 220, 2,2 кВт віддає. І, до речі, вона має Європорт. Тобто це для нас величезний плюс, друзі. Самі розумієте, все у нас буде підключатись без проблем. Тут також є ще одна 180-ваттна зарядка, і можна от керувати наклоном спинки сидінь, ну і, в принципі, рухати їх вперед. Бачите, одним нажаттям клавіш, можливо, навіть два, щоб вона швидше поїхала. Да. До речі, отак оце виглядає зі сторони, дивіться, як складання сидінь лівого і правого. І, в принципі, я думаю, що ви бачите, що, незважаючи навіть на складений ряд, все одно він не складається в рівний пол. Тобто вона під таким от кутом виходить. Так, звісно, багажник можна сказати, що він величезний, бо сидіння переднє буде, звісно, повернуті в нормальному стані. Ну, це не найбільший багажник для мікровенів, треба сказати, але все одно, ну, в принципі, достойний. Достойний, да. І, до речі, ця автівка на вулиці – це машина для тест-драйва, який буде доступний через 3 дні. Да. І, до речі, класичний синьо-світлий салон, такий, як у всіх Зікарів, починаючи з самого першого. Ну, тут ми можемо побачити, як виглядає передня частина даного електромобіля. Окремо я би відзначив, як виглядає рама дверна. Да? Дивіться, вона схожа, знаєте, на броньовану машину. Подивіться. Да? Ну і сама карта дверей. По-перше, вона прямокутна. Вона реально прямокутна. Тут у нас також, я не знаю, це не мікрофібра, це як, тряпка. Ковер. Справді виглядає, да, от, але красиво. Ну і саме сидіння, звісно, дивіться. Шкіра напа, посадка, ну, посадка мінівена. Ох ти, йомай. Зараз Натуся дасть мені камеру, я вам покажу, як тут попереду все це виглядає. Кермо, звісно, ідентичне до Zikr 001 і Zikr 7X. Абсолютно все те ж саме, як і розмір екрану. Він такий же 15-дюймовий. Але, друзі, він поворотний. Але не так, як в 001-му. Ні, тут просто берете і ручками, пожалуйста, покрутили по старінці. Все простіше. Насправді, це значно краще, як на мене, бо тут нема чому ламатись. От повірте на слово, як захотіли, так і повернули. Ну і те, що казав про торпеду. Дивіться, камера, мабуть, не передає її розмір, але дивіться,
Ну от, я не достаю, тут десь сантиметрів 60, мабуть. Тобто, ну тут, звісно, все-таки ж м'якенький пластик. Да, величезний динамік на самій торпеді. Ну і такий от бардачок, який відкривається з кнопки. Відкривається він вверх, як у більшості, насправді, мінівенів. А там у нас, мабуть, Type-C порт чи що? Так. Він глибокий, до речі, дивий який. Да. Це кнопка закриття дверей, да? Так? Ага, да. Закриваються двері отак от. До речі, напишіть в коментарях, наскільки ви думаєте, це зручно для вас. Так, і тут, дивіться, дві такі от кришки. Мабуть, це місце для телефонів, але не знаю, наскільки це все зручно. І два Type-C порта тут є. Але, друзі, звісно, основна фішка даного електрокара – це його салон. І окремо, от власники Zeekr знають, ця кнопка – це керування там масажем, да, підігрівом. Леся, де ви тут нажимаєте, і дивіться, скільки додається різних пунктів. Перший – це кемпінг, дивіться. Хоп, як розкладається сидіння. Так, як у нас стояли, в принципі, вони в салоні. Другий – це поїздка в гори, відпочинок, тобто... Також, щоб, як я казав, щоб... Рибу да, ловити рибу, да. Це для мене. Третій режим, я вважаю, це режимом тусні, для того, щоб було місце, де погуляти. І, до речі, є от відео, яке Zeekr показував перед презентацією, ну, буде показувати на презентації, що тут овечки проходять повз салон, до речі, отак от між цими сидіннями. Так, режим відпочинку, це у нас кофійочок попить, будь ласка, хоба. Водій за кермом, а пасажири відпочивають. Оце паті, да, звісно, це для того, щоб дружинку привезти потусуватися. Да? І дивіться, є ще один пункт кемпінга. Це для того, щоб в машині спати. Тобто так називаємо, ну, кровать, будь ласка. Хоба, розклали і все. До речі, я не фанат світлого салону, але насправді в Zeekr MX він виглядає дійсно дорого багато, як то кажу, бо він не зовсім білий, він, дивіться, тут поторпедовано синій з сірим. І камери 360. До речі, дивіться, якої вони якості. Вони насправді дуже хороші, тут питань немає. Дивіться. Звісно, є автопаркування і 3D-режим, будь ласка. Процесор 8295 працює на ура, тому тут питань нема. І, до речі, для натуці, щоб було краще дивитися. Екран повернули. Дякую. Друзі, всім привіт! Я вам ще хочу показати ось ці ручки. От ви знаєте, складається враження, що зроблено тут все дуже добротно і максимально для комфорту пасажирів, щоб вони не думали, чи водій не запарювався, де там яку кнопку нажати. Ви бачили, навіть екран повертається вручну. Тобто, ну, серйозно, тут китайщиною і не пахне, і не виглядає, тому від мене однозначно лайк. Практичне авто. Поки у нас село міняє положення сидінь, розкажу вам про батареї. Вони не заявлені, але ми хитрі, тому по більшості вже все порахували. 76,7 кВт і 102,8 кВт-годин. Будуть два варіанти батареї. Залізофосфатна з меншою батареєю, як було, в принципі, в Доресті, в Сімекс має на увазі. І 100 кВт на літій-іона. Заявляють вони, як максимальний запас ходу – це 712 км по тестам CLTC, але на презентації ми вже побачимо детальніше цю історію. І, звісно, ця батарея залізофосфатна хоч і невеликого об'єму, як здається, але вона проїжджає доволі таки непогано. І її величезний плюс – це заряджання з 10 до 80% за 10,5 хвилин. Чим саме гордиться компанія Geely. Ну і тим часом ми вже, бачите, в мобільному офісі для... Да, да, менше, ніж за хвилину. Для повноцінного спілкування з вашими бізнес-партнерами. Ну, зараз так посидімо і замовимо дану автівку вам в Україну. До речі, в даній комплектації, що стоїть на тест-драйві, є холодильник. От, я казав, що його тут немає, а от він, будь ласка. І у нас тут зараз стоїть обогрів на 15 градусів, але мінімально скільки можна? Ноль. Можна поставити ноль. Те, що холодильник тут також присутній. І, звичайно, основний нюанс, який цікавить всіх, це ціна. Так як офіційної інформації ще немає, але менеджери говорять, що ціна буде стартувати від 40 тисяч доларів. Як вважаєте, це багато чи навпаки мало для такого електрокару? І, до речі, в Україні все більше і більше стає власників Zeekr 001, Zeekr 7X, і ми можемо організувати для вас всі необхідні запчастини та аксесуари. Буквально вчора в нас замовляли багажник, не знаю, як це правильно називається, тюлі для Zeekr 001. Тому, якщо вас цікавлять запчастини, аксесуари, сміливо звертайтесь до нас, ми укомплектуємо ваше авто повністю. Ну, що скажете про даний електрокар? На нашу суб'єктивну думку, це, ну, просто щось нереальне. Да, мабуть, хотілося б, звісно, і повний привід, але ми розуміємо, що чудовий виверіт для даного роду автівки має величезне значення, тому 422 лошадки, я думаю, вистачить абсолютно всім. Ну що, друзі, чекаємо 23 число і можемо робити перше передзамовлення. Звісно, ми будемо присутні на презентації і в 8 вечора 23 числа можемо замовити для вас даний чудовий електрокар.
Тому всі наші дані в описі під відео, Instagram, Telegram, все там є. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись на наш YouTube-канал для просування україномовного контенту. А зараз всім дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока!